Після поранення лікарі дали йому вибір – зберегти ногу або життя. І для професійного вершника Максима Сахна це було важке рішення. Утім, вже за 2 місяці Максим знову осідлав коня і тепер допомагає побратимам. Про свої амбітні плани розповів нашій Олександрі Стасишин. Професійно тримається у сідлі і чітко віддає команди конячці Болівії. О-ля-ля. Хорошо. Рись. До повномасштабного вторгнення 25-річний Максим Сахно із Сум виконував верхи, ще й усілякі трюки. Був інструктором з верхової їзди і навіть знімався у кіно. На війну пішов добровольцем без жодного військового досвіду. Затято боронив Бахмут, допоки цього серпня не отримав там поранення. Прилетіла 120-та міна. Я відчув дуже різкий біль та опіки в правій частині. Мені лікар дав вибір – або залишити життя, або втратити ногу. І Максим обрав жити. А поки готується до протезування, реабілітується за допомогою улюбленої справи. Спочатку треба було ще сісти. Я не розумів, як це зробити, бо немає ноги. Заліз, почув, як конь рухається. Коли вже поїздив 5 хвилин, то ти чуєш, як тебе всі м'язи розслабилися. І ти релаксуєш. На манежі Максим не лише тренується сам, а й вчить інших поранених бійців порозумітися з конями. Робимо самолітик. Опа. Ручки прямо. Прямі руки перед собою. Тепер вверх. З власного досвіду я можу і навчити, і показати. Тіло ж пам'ятає свої навички. Хлопці зізнаються, це чудова можливість розслабитись, а Максим – гарний тренер. Можливо, легше, тому що він знає, через що ми пройшли. Ми ж спимо погано, через болі. Після того, як на конику посидиш, покатаєшся, то настрій набагато гарніший. Трішки лячно було, що впаду. Але не так все погано, як воно здається. Власниця коней Олександра каже, іпотерапія допомагає навчити ветеранів керувати своїм новим тілом. Я не бачу в них людей з інвалідності, я бачу в них воїнів, я бачу в них чоловіків. На коні всі рівні. За тиждень Максиму поставлять протез. Впевнений, опанує його швидко, має амбітні плани, теж тісно пов'язані з верховою їздою. Я буду готуватися до Паралімпійських ігор у 2024 році. На це в мене є півроку. Впевнений в собі, що ми здобудемо перемогу. Із Львівської області Олександр Стасишин, Володимир Вяжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.